Днями розгорівся неабиякий скандал між активістами, представниками громадських організацій та управлінням соцзахисту населення Мукачівської міської ради. У публікаціях, що поширюють громадські активісти, йдеться про те, що Мукачівська міська рада роздає матеріальну допомогу потрібним людям. Або ж Степан Гіга незаконно отримав матеріальну допомогу з бюджету Мукачева. Такі заголовки останній тиждень заполонили інтернет-ресурси. Ці документи – це списки осіб, що отримали допомогу на лікування. Їх оприлюднення активісти домагалися тривалий час. Та очільниця управління соцзахисту Мукачева відмовлялась надати таку інформацію редактору газети СНК Ларисі Ступак, повідомляє журналіст. З середини жовтня 2016 року я, проводячи журналістські розслідування за зверненнями деяких мешканців міста Мукачева, систематично подавала інформаційні запити до керівника управління праці соціального захисту населення Мукачівської міської ради Зотової Наталії. Інформаційні запити, в яких я просила надати переліки всіх отримувачів матеріальних допомог за період з 15 до 17 року. Я просила також вказати в запитах місто прописки отримувачів допомог, але малось на увазі не повну адресу кожного отримувача, бо вона є персональними даними, а саме місто прописки. Адже я мала інформацію від мешканців Мукачева, що бюджетні гроші, які виділялись у вигляді матеріальних допомог, надавались мешканцям інших міст і також сел з Мукачевського району. Керівник у УПСЗН Мукачевського зробила це свідомо з метою переслідування мене за те, що я нібито агент Кремля, збираю персональні дані громадян для дестабілізації країни, не більше, не менше. А вона навіть написала у себе на сторінці на Фейсбуці пост про те, що вона не збирається виконувати закон України про доступ до публічної інформації і не надасть мені ніколи переліки тих осіб, які отримували матеріальну допомогу з бюджету, а відтак бюджетні кошти. Навіть у тому випадку, якщо їй предстоїть предстати за це перед судом. Відтак чиновниця публічно заявила, що не буде виконувати закон, і списки тих, хто отримував бюджетні кошти, вона не надасть. 2 роки я витратила на запити інформаційні з метою дізнатися такий перелік осіб, хто ж отримував гроші, і чи правомірно такі гроші, така матеріальна допомога надавалась людям. Лариса Ступак додає, за кожним фактом ненадання на запит журналіста публічної інформації за її заявами були відкриті кримінальні провадження. Загалом кримінальних справ відносно керівництва управління праці соціального захисту населення Мукачівської міської ради відкрито приблизно в районі 15. Також активісти ініціювали ретельну перевірку роботи Мукачівського соцзахисту. Вже у лютому тут працювала Державна аудиторська служба України в Закарпатській області. Проводила ревізію Ольга Коваль, яка в інтерв'ю телеканалу «Сіріус». На 11-й день перевірки заявила, що порушень не виявлено, хоча перевіряти планували 60 діб. Журналістам М-студіо з власних джерел стало відомо, що перевірка наразі триває, про ймовірні порушення таки йдеться, а оприлюднювати офіційну інформацію аудитори зможуть лише після завершення процесу. Та громадських активістів не покидало відчуття замовчування правди, бо дивним чином нібито матеріальну допомогу з бюджету міста Мукачева отримав відомий український естрадний співак Степан Гіга, родом з села Білки Іршавського району та прописаний в Ужгороді. Про це повідомили на сторінках у соцмережах. Та всім відомо, що отримувати допомогу з міського бюджету мають право тільки люди з Мукачевської пропискою. Як виявилось, людина з прізвищем Степан Гіга прописана у Мукачеві у гуртожитку по вулиці Токаря. Ніхто з мукачівців не підкаже, з яких пір Степан Гіга став мукачівцем. Мешканці гуртожитку по вулиці Токаря, бувши Пісарєва, підкажіть, в якій кімнаті живе співак Гіга, який отримав через програму додаткового соціального захисту мукачівців не один десяток тисяч гривень. Допоможіть співаку. Степан Гіга проживає в гуртожитку. Мукачівська влада вже допомогла співаку. Чим могла? Кажуть, вже двічі виділила йому матеріальну допомогу на лікування з бюджету міста. Допоможіть людині отримати пристойне житло. Ну це ж неправильно, що людина прописана в гуртожитку, в Мукачево. А чого він знехтував Ужгородом? Така новина викликала бурю емоцій у соцмережах та відповідно купу коментарів.
Що це за фігля? Та не 1 квітня ж. А ще Лоліта та Вакарчук з Мукачева. Їх в списку немає, вони тиняються по світу. В цьому гуртожитку проживають всі, хто в черзі на безкоштовне житло, землю чи якісь інші привілеї. А тепер я зрозуміла, як Віктор Іванович Балога з сином мером допомагає тим, хто до нього звертається по допомогу, як до царя батюшки. Хай би й свого карману роздавав, але ж це схеми розкрадання бюджету під видом благодійності нардепа і мера Балогів. Це викриті схеми в великих масштабах. Чи вони совість втратили, не бояться Бога? А це і є той славнозвісний гуртожиток по вулиці Токаря, в якому прописаний Степан Гіга. Тут співака або людина з таким прізвищем ніколи не бачили, каже Елемир Албов. Чоловік працює комендантом і живе в цьому гуртожитку вже більше 12 років. Степан Гіга? Артист? Ні, у мене такого нема в списку. По списку у мене нема такої людини. Можливо, в нього приписка з буквою А. Ні, в нас такого немає. Не було в нас такого. Аби підтвердити слова, показую нам ці списки. От бачите, тут у мене нема такої фамілії, як Степан Гіга, да? Гіга Степан, да? Ну, от бачите, у нас такого, у нас немає, не буде такого. Степан Гіга, немає такого. В якійсь мірі воно тішить. Тішить, тому що це відомий артист, відомий співак, це якоюсь мірою робить нам таку приємну рекламу нашому гуртожитку. Ніколи не чула, щоб в їхньому гуртожитку був прописаний Степан Гіга і пані Анжела. Людину з таким реченням, як Степан Гіга, я поки що не бачила. Степана Гігу жінка бачила тільки на концерті. Каже, чоловік не виглядає як той, хто потребує матеріальної допомоги. Як живе Степан Гіга, змогли побачити всі українці у програмі «Міняю жінку» за 2013 рік. Із власних джерел відомо, що вартість одного концерту цього співака щонайменше 130 тисяч гривень. Культурний центр Прикарпаття, місто Івано-Франківськ. Тут у садибі, сповненій спокою та шику, живе зіркове подружжя. Світоч української естрадної музики, співак та композитор Степан Гіга та його дружина, власниця мережі ювелірних салонів «Надія». У Мукачеві тих, кому допомога потрібна більше, ніж відомому артисту, вистачає, кажуть містяни. Артист? Ну, то неправильно, мабуть. Бо він має грошей мати багато. А він взагалі яке відношення має до нашої взагалі? Ну, це вже Степану Гігі. Він, по-моєму, не бідна людина, щоб йому ще й допомагати. Це щось взагалі якесь таке диво. Ну так що, наша влада взагалі створює такі дива, що тепер вже нічому не здивуєшся. Пенсіонерам раніше всього було. Ну як можуть прожити на таку мінімальну пенсію, як взагалі ціни такі. Комунальні послуги дуже подорожчали, газ подорожчав. Дуже важко вижити в цих умовах. Не знаю, в першу чергу пенсіонерам. І, мабуть, і сім'ям, бо деякі такі багато родин, таких, що мають багато дітей. І теж дуже важко виживати, і одягати дітей, і кормити, і все платне в школах, усі гуртки, все це. В соцмережах існує думка, що таким чином з артистом розраховувались за концерти. І таких випадків з допомогою на лікування тим, кому потрібно, або своїм, чимало, кажуть активісти. У цих списках час від часу випливають прізвища заможних людей, чи родичів чиновників, або й самих чиновників. А мова йде, нагадаємо, про мільйони гривень. Згідно програми додаткового соціального захисту Мукачівці за 2018 рік матеріальну допомогу отримали близько 4784 мукачівців на суму 14 839 000 гривень, в тому числі допомога на дороговартісне лікування на суму 8 944 000 гривень для 340 осіб. Як же в Мукачеві визначають, кому і яку суму потрібно на лікування, намагалась дізнатись Лариса Ступак. У відповідності до Конституції України, здається, у нас поки що безоплатні медичні послуги. Однак в Мукачеві встановили ціни на медичні послуги комісією ЛКК.
декілька лікарів збираються, засідають, проводять комісію, обстежують там хворого чи дивляться його документацію і пишуть в висновках потім, скільки коштів йому потрібно на лікування. Це просто нонсенс. Такого нема в країні і не було, здається, ніколи. Це нонсенс, коли лікарі в державному закладі, а це Мукачівська лікарня, встановлюють комісійно, не передбачені законодавством якісь там ціни на медичні послуги. Причому, коли вони пишуть висновки, в своєму висновку інформацію про хворобу людину, потім вказують, скільки їй потрібно на лікування, жодного посилання на жоден нормативний документ при розрахунках вони не наводять. З'ясувалось, що замість завірених керівниками медичних установ рахунків, калькуляцій, обґрунтування ціни на медичні послуги або на отримання якихось інших там медичних благ, можливо, техніки якої, чи не знаю, що там ще могло би бути, вони всі ці калькуляції були відсутні. І отримувачі матеріальних допомог приносили в УПСЗН просто висновки лікарської комісії Мукачівської лікарні, де ця комісія вказувала, яку саму грошей потребує саме цей хворий. Натомість у тексті висновка не було вказано, кому саме, за що саме має бути оплачена така сума. У висновці не вказувались будь-які інші відомості про те, як ця сума визначалась, звідки вони брали ці суми, зі стелі, адже у деяких висновках стояла сума, наприклад, там 19500, а у деяких висновках 7 тисяч гривень. І незрозуміло було, чому такі різні суми, на що вони саме. Як на мене, дуже дивні повноваження у членів комісії встановлювати ціну лікування хворих і вказувати її в офіційному документі, а саме в висновках ЛКК. Дивним для мене був і той факт, що інспекторів аудиту такі цінові висновки в лапках від лікарів Мукачівської лікарні влаштовували. Вони не задавали жодних питань. Вони рахували, що це саме ті документи належні, які треба перевірити під час ревізії, які саме підтверджують, що да, людина дійсно витратила саме такі кошти. Але такі деталі, куди витратила, на що саме, кому саме були перераховані ці кошти, ким саме, їх уже не дуже цікавили. Як виявилось, про нецільове використання бюджетних коштів саме за цією програмою з допомоги на лікування до поліції час від часу вже надходили заяви. Поліція Мукачева проводить слідство за повідомленням місцевого мешканця, на думку якого проводилося нецільове використання коштів з місцевого бюджету згідно програми додаткового соціального медичного захисту Мукачівці за 2017 рік. Значить, наразі слідчі дії у справі тривають. Зокрема, поліція залучила спеціалістів з управління Західного офісу Державної аудитної служби для проведення даної перевірки. Значить, по завершенню якої буде прийматися подальше рішення. Це не єдине таке повідомлення, кажуть у поліції. Усі вони стосуються саме коштів на лікування, точніше надання грошей сумнівним особам. Серед останніх новин, що оприлюднили активісти у соціальних мережах, інформація про те, що списки тих, хто отримував грошову допомогу, вилучили за рішенням суду. Суд ухвалив вилучити документи, за якими співак Гіга і інші отримували бюджетні кошти, яка несподіванка. Виявляється, слідство вже давно встановило, де насправді прописано і де проживає щасливчик, обдарований мукачівськими платниками податків. Є інформація, отримана від самих громадян, що матеріальну допомогу отримували навіть іноземці. Активісти свої розслідування, кажуть, будуть продовжувати, адже вважають неправильним роздавати кошти мукачівцям направо і наліво. В той же час, очевидно, меру міста та представникам влади варто би і самим направити звернення до прокуратури, яка б провела перевірку цих усіх справ і довела їх чесність та відкритість. Якщо ж ні, то мимоволі закрадається думка. Очевидно, молодій команді є що приховувати.